Лікуватися у пристойних умовах. Із жовтня минулого року триває активна реконструкція інфекційного відділення Тернопільської міської комунальної лікарні швидкої допомоги. Аби оновити корпус, додатково виділено з фонду регіонального розвитку 5 мільйонів гривень. Скільки коштів освоїли, перевіряв сьогодні голова облдержадміністрації. І смішно, і грішно, але нарешті хворіти чи балікуватися пацієнти зможуть у нормальних умовах, принаймні в інфекційному відділенні. Про те, як тут було, нагадує, що полущені панелі, потріскані віконні шиби і навіть подекуди залишені старі дерев'яні двері. Не раз траплялися такі ситуації, що перебувати на стаціонарному лікуванні хворі відмовлялися через жахливі умови. А це єдиний в місті інфекційний медзаклад і для дорослих, і для дітей. Станом на сьогоднішній день, як ви бачите, завершено на 95% роботи по добудові сходової із ліфтом. Придбано ліфт. Розпочнуться роботи в найближчому часі по монтуванню ліфта. Що стосується внутрішніх робіт, то станом на сьогоднішній день завершені роботи по 4-му поверху на 100%. Закінчуються роботи на 3-му поверсі. І ще до кінця місяця, за запевненнями, як ви сьогодні почули від компанії, фірми-підрядника, яка займається реконструкцією, до кінця місяця будуть завершені роботи і по 2-му поверху. Зараз на стаціонарі перебуває 16 пацієнтів. Усі поки що тісняться на 1-му поверсі. А це незручності і для персоналу, і для них самих. А загалом в інфекційному відділенні можна буде лікувати близько 60 осіб. Проектно-кошторисною документацією цей відділ розрахований на 60 ліжок. Це мається на увазі 30 ліжок для дорослих і 30 ліжок для дітей. Хоча це не є остаточна цифра по ліжковому фонду інфекційного відділення, оскільки, як ви бачили, у нас оновлені бокси, вони розраховані на 2 пацієнтів, тобто на 2 ліжка. А реально там можна розмістити і 3, і 4. Тому керівництво охорони здоров'я, міська влада будуть визначатися в кінцевому результаті, наскільки ліжок буде розраховано інфекційне відділення для дорослих і дітей. 4-й поверх вже на завершенні. Палати-бокси тепер 1, 2 або 3-місні. Кожна лікарняна кімната з індивідуальним санвузлом. Попередньо в кращому випадку був 1 діючий туалет на поверх. Хоч за кошторисом лише частково передбачено придбання інвентаря, однак в оновлений корпус таки постараються не повертатися із кріслами чи ліжками радянської доби. Завезли частину ліжок, частину обладнання буде придбано. Приблизно на суму обладнання буде закуплено по проектно-кошторисній документації більше як 3 мільйони гривень. В цю суму входить і ліфт, придбання ліфта і часткового обладнання, сучасного обладнання. Також приємна звістка від голови ОДА. До кінця цього місяця таки завершиться реконструкція медичного довгобуду, перинатального центру матері й дитини, а також університетська лікарня оновиться сучасною медтехнікою.